Злодії – невдахи кримінального світу, які попалися через свої безглузді дії, курйозні ситуації та неочікувані фінали історії. Все це випуск «Бувай таке». Розпочну сьогодні історію Сумської області. Тут затримали чоловіка, якого підозрюють одразу в двох злочинах – крадіжці і шахрайстві. Хлопець молодий, схоже, дуже привітний, адже всі злочини, в яких його звинувачують, він скоїв в гостях. Спочатку обікрав сусіда, який сам запросив хлопця до себе. Перебуваючи в будинку по сусідству, в гостях, він непомітно відточив, що викрав мобільний телефон, який відразу ж продав. Гроші хлопець одразу витратив і якось напросився в гості ще до одного сусіда. Попросив дати телефон подзвонити, ну і знову накивав п'ятами. Він взяв телефон для здійснення нібито телефонного дзвінка термінового і не повернув мобільний телефон. Ну і третій злочин. Немає такої окремої статті в Кримінальному кодексі, але якби була, певно б називалась «Злочинна любов до консервації». Адже хлопець заліз до будинку ще однієї жінки і не взяв нічого, окрім закатаних огірків та помідорів. Це в кримінальне провадження до слова теж записали, і цікаво, як це все звучатиме в суді. Вкрав два телефони і стільки-то огірків, чи будуть міряти банками. Одним словом, інтрига. Далі розповім про іншу героїню. Вона, не знаючи, любила огірки та помідори, втім, схоже, що полюбляла наркотики і пригоди. Сталося все в Одесі, жінка викрала прогалянковий катер на морському вокзалі. Як їй це вдалося, я не знаю. Я взагалі керувати катером не знаю як і не знаю, як в цьому розібратися. Однак те, що сталося, все в Одесі можна засвітити стереотип і подумати, що у портовому місті всі мають елементарні навички водіння на воді. Втім, схоже, що саме елементарні. Адже вкрасти катер жінка то вкрала, а от впоратися з ним не змогла. І в'їхала в бетонну огорожу на морі. Подробиці можемо дізнатися з офіційної інформації від поліції. На яхті перебувала 25-річна жінка, яка мала ознаки наркотичного сп'яніння. Жінка розповіла інспекторам, що на яхті намагалася потрапити до Миколаєва. Під час перевірки порушниці стало відомо, що вона перебуває у розшуку. Також на жінку двічі протягом року складали адмінматеріали за керування транспортними засобами у стані алкогольного та наркотичного сп'яніння. Ну, тепер на суді жінка може з гордістю зізнатися, що потрапила не в банальну ДТП на дорозі, а стала жертвою Посейдона, ну і, схоже, наркотичної залежності. Наступна історія з таким міцним присмаком іронії. Вона про затримання підозрюваного в хабарництві на Чернігівщині. Фігурант – посадовець Ніжинського райвідділу поліції. Чоловік, за даними слідства, за хабар обіцяв вирішити справу з прокуратурою. Ціна питання – майже 60 тисяч гривень і 1000 літрів бензину. Сфера інтересів – земля, яку підприємець хотів отримати для вирощування зернових. Затримали посадовця в його ж кабінеті. І тут на сцену виходить іронія, про яку я згадував на початку. Погляньте, на столі у кабінеті стоїть табличка з написом «Хабарів не беремо». Але, схоже, все-таки беруть. Тепер затриманий може виготовити собі іншу табличку, на якій може написати цифру 369. Це номер статті, за якою його звинувачують, а конкретно – отримання неправомірної вигоди посадовою особою. Далі історія з Полтави. Тут чоловік, як у відомій казці про Кощея. В руках сумка, в сумці коробка, в коробці піца, а в піці – наркотики. Далі трохи детальніше, адже абсурдності ситуації додає місце, де все сталося, а місце дії – суд. На вході охоронець зупинив для перевірки чоловіка з піцею в руках. Той чомусь почав нервувати. Його попросили показати, яка ж там у піці начинка, і швидко знайшли пепероні, приправлене коноплею. На місце викликали слідчо-оперативну групу, а 21-річного піцайолу /наркокур'єра затримали. Кому чоловік мав зробити доставку, зараз з'ясовують. І наостанок історія з Харкова. Тут, що називається, питань куди більше, ніж відповідей. Перший серйозний сніг у місті змусив городян не тільки подіставати з полиць лижі та сноуборди. Одна жінка десь відкопала собачу упряж і, заручившись підтримкою кількох чотирилапих, так виїхала на прогулянку містом на подив і радість місцевих, які все це знімали на відео. В
Варто зазначити, що із всіх псів тільки один візуально схожий на собаку, яку використовують для таких цілей. Звідки в жінки упраж? Чому? Для чого? Куди їхала? Всі ці питання, на жаль, так і залишаються без відповідей. Як бачите, життя непередбачуване, злодії, на щастя, не завжди розумні, поліцейських можна не тільки лаяти, а наш народ завжди дасть привід на щось подивитись і з подивом сказати «Так, бувай таке».